Привіт усім песо-батькам! Сьогодні у нас в гостях Жужу, і ми до вас зі смачними новинками для ваших собань. Тож, вмощуйте їх ближче до екранів. Хочемо представити вам беззерновий вологий корм Госбі Фреско іспанського бренду. Всі інгредієнти кормів проходять дбайливий процес приготування у власному соку, тому корм зберігає поживність та відмінний смак. А ще виробник дуже круто стилізував пакування тетрапак, яке до того ж забезпечує зберігання корму без охолодження аж до року. Після відкриття зберігати корм можна до 3 діб у холодильнику, проте, аби він не обвітрився, можна пересипати його із пакування у більш герметичний контейнер. Серія представлена апетитними раціонами для песиків дорослого та похилого віку, а також для песо-малюків. Також корми доповнені соковитими овочами та фруктами, тож давайте скоріш їх куштувати. Перший – це вологий корм з індичкою та куркою для дорослих собак. Птиця у кормі є не лише відмінним джерелом білка, а й багато важливими для імунної системи та опорно-рухового апарату мінералами, такими як кальцій, фосфор, селен, цинк і мідь. А серед смачненьких вітамінів тут можна побачити моркву, картоплю та яблука. Наступний корм із м'ясом і рибою для дорослих собак. Серед м'ясних інгредієнтів тут є яловичина, баранина та курятина. А серед рибних – сардина і тунець – чудове джерело мінералів і омега-3. А такий компонент, як зеленогубі міді, сприяє ще й здоров'ю суглобів, адже містить хондроїтин-сульфат і амінодекстран, які є компонентами хреща та суглобової рідини. Наступний корм з кониною для дорослих собак, схильних до набору зайвої ваги. Конина багата повноцінним білком, а ще й калієм, магнієм, сіркою та залізом. Водночас раціон відрізняється низькою калорійністю та значним вмістом клітковини, завдяки чому допомагає підтримувати оптимальну вагу. Це картопля, морква, папая, яблука та чорниця у складі. Наступний корм із качкою та кроликом для дорослих собак з чутливим травленням. Ці м'ясні компоненти відомі своєю легкою перетравлюваністю та засвоюваністю, а також насичують організм улюбленця незамінними амінокислотами, вітамінами та мінералами. До того ж, такий раціон стане додатковим джерелом води у разі доповнення сухого раціону. Рибний вологий корм для підтримання здоров'я шкіри та краси шерсті у дорослих собак. Основою цього корму є свіжий лосось, сардина та тунець з екологічно чистої рибної ловлі. А морські водорості у складі містять необхідні для нормальної роботи щитоподібної залози мінерали – йод і селен. Раціон для дорослих собак після кастрації та стерилізації. Цей варіант містить м'ясо курки та іберійську свинину, що є справжнім лідером м'яса на іспанському ринку. Вона особлива тим, що вирізняється низькою калорійністю, тож для кастрованих та стерилізованих звірят це відмінний раціон. Вологий корм з куркою та качкою для цуценят. Цей варіант підійде для цуценят віком від 3 тижнів до 12 місяців. Він містить цілу купу корисностей для організму песо-малюка та його повноцінного розвитку – омега-3, клітковину, мінерали тощо. Ну і звісно, що це смачний та абсолютно безпечний продукт для організму звіромалюка без штучних консервантів, барвників і ГМО. Вологий корм з індичкою та лососем для собак похилого віку. А такий варіант корму сприятиме захисту клітин організму песиків від передчасного старіння. До того ж, спеціальна форма прокогнітів із кокосової олії, дріжджевих продуктів та рослинних екстрактів запобігає синдрому когнітивних дисфункцій у собань. Обирайте до смаку свого песика і обов'язково діліться з нами їхніми враженнями. Тапніть лайк цьому відео і не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!